пропонують, якщо ми не маємо за що робити, вони нам дадуть безпроцентний кредит по 2000 гривень обігрівачі на кожну кімнату. Оце нам треба 3 примірно, 6 тисяч. За що платити? Я получаю 2 тисячі. Пішли ми до мера города, писали звіти, прийшло нам відповідь від Полодюка, що вони не мають права відрізати, не мають нічого. І бореться Полодюк, теж нам предложив, що він може дати одноразову таку допомогу у 20 тисяч гривень на 5 років кредит безпроцентний, але під заставу треба давати квартиру. На якому основанні? А жити де?